Тисячі соціальних роботів уже до кінця року. Такий амбітний план поставили перед собою в компанії Henson Robotics. Там пояснюють, у часи пандемії, коли контакти між людьми намагаються обмежувати, допомога роботів стане незамінною. Світ COVID-19 потребуватиме все більшої кількості роботів, щоб люди почувалися в безпеці. Саме ця компанія 6 років тому розробила Софію – людиноподібного робота, створеного для взаємодії з людьми. Після того, як її представили на загал, вона дала безліч інтерв'ю, виступила в ООН і навіть отримала громадянство Саудівської Аравії. Та зовсім скоро Софія перестане бути унікальним людиноподібним роботом. Уже найближчими місяцями в компанії планують запустити масове виробництво таких от Софій, а та ніби й не проти. Такі соціальні роботи, як я, можуть подбати про хворих на туберкульоз і літніх людей. Я можу з ними спілкуватися, надати лікування та забезпечити соціальну взаємодію, навіть у важких ситуаціях. Сьогодні соціальні, щоправда, не людиноподібні роботи, вже активно використовуються для допомоги хворим. Так, робот Майло допомагає висловлювати емоції дітям з аутизмом. Роботизована качка стала другом для дітей, хворих на рак. А тюлень Паро дозволив літнім людям, які страждають на деменцію, почуватися менш ізольованими.